Найперше, що зробили депутати, так це внесли зміни до порядку денного. 11-ту сесію Хуської районної ради 7-го скликання розділили на 2 засідання. Окремі питання перенесли на наступне, а перше стартувало традиційно із депутатських запитів, одне з яких стосувалося реконструкції початкової школи у селі Посіч, будівля якої вкрай занедбана і потребує ремонту. Опісля обранці внесли зміни до окремих районних програм. Так ішлося про програму утилізації контейнеризації невідомих і непридатних до використання отруту хімікатів. Ми звернулися в область, проходило обласне засідання комісії техногенної екологічної безпеки, на чому прийняли виділити кошти для перезавантаження тієї частини, щоб зняти напругу забрудненого ґрунту. Він як токсичний на даний час рахується. Зокрема, за ініціативи депутата Закарпатської обласної ради Мирослава Золтановича Білецького, на сесії обласної ради будуть виділені відповідні кошти для того, щоб усунути наслідки, для того, щоб реалізувати проект по перезавантаженню тих отрутохімікатів із залізних у залізобетонні конструкції із повною герметизацією і належним чином облаштування тих отрутохімікатів до того часу, поки питання не буде вирішено на державному рівні. Найперше, на що звернули увагу районні депутати, вносячи зміни до бюджету, так це на оплату праці технічних працівників. Ви чули, наскільки важливе для депутатів Хуської районної ради є питання оптимізації і виплата заробітної плати у грудні 2018 року. Тому що є відповідний розрив. Оцей розрив необхідно поповнити новим запасом коштів. І саме за рахунок цього було подання, депутати підтримали оце подання. Крім того, покрили частково борги по енергоносіям та спрямували частину коштів на культуру та спорт. Дійсно, у першу чергу звернуто увагу на сесії було на питання захищених статей. Це і заробітні плати технічному персоналу загальноосвітніх шкіл, це заробітні плати дотаційним сільським радам, це питання енергоносіїв, а також питання обов'язкового співфінансування по проектам інфраструктурним, які плануємо реалізувати і по Державному фонду регіонального розвитку, і по субвенції на розвиток окремих територій, які кошти, по яким надійшли нам буквально кілька тижнів тому. Також мова йшла про реконструкцію Хуського районного будинку культури. Ремонтні роботи на старті і по їх завершенню Закарпатський обласний театр драми та комедії запрацює наповно в уже оновленому приміщенні. Є пропозиція дати проєкт рішення прийняти за основу і в цілому. Наступним рішенням Хуський центр первинну медико-санітарної допомоги перетворили на комунальне некомерційне підприємство. Прийняли на баланс і будівлю, подаровану Закарпаття Обленерго. Будівля, яку нам передає Закарпаття Обленерго, це будівля управління Теребровліцької ГЕС. Зараз у них була можливість перевести апарат управління із цієї будівлі безпосередньо на Теребровліцьку станцію. Вони зробили таку передачу. Це, я рахую, що досить хороший і благодійний жест. Це майже перший такий подарунок від Обленерго. Відтак, наразі це майно вже комунальної власності територіальних громад, селища та сіл Хуського району. Щодо цільового призначення приміщень, то його поки не визначили. На сьогоднішній день питання стоїть з тим, щоб використати його у цілях роботи загальноосвітньої Нижньобистрянського інтернату, приміщення по якому на сьогодні перебувають у вкрай незадовільному стану або дошкільний навчальний заклад. Але перший етап – це прийняти у власність територіальних громад Полторісі, селища і сіл Хуського району, і другий – вже використовувати у тому напрямку, в якому ми вважатимемо за необхідне у подальшому.